карти дуже класно склалася. Ой, я маю кейси на смітник. Домовляєте за інтернатуру заздалегідь. Я чого поздно з 1 серпня. А де взяв гроші на мікроскоп? Все структуровано, розумієш? А, я. Сідай і покажи, що ти можеш. Друзі, всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ми нарешті відновили ведення нашого YouTube-каналу. І сьогодні ми в гостях одного з провідних стоматологів України – Максимом Сергатим. Макс, привіт! Привіт! Дивіться, насправді формат нашого сьогоднішнього відео – це розповісти взагалі історію становлення Макса, як тебе як спеціаліста, як експерта в своїй області та власника стоматологічної клініки. Нас дивиться досить багато молодих стоматологів, студентів, вже стоматологів, які мають певний досвід практичної роботи. І ми хочемо давати щось корисне. От якраз інформація проста, без якихось замилювань, ота як воно було з своїми факапами, вона є найцікавіше. Тому почати хочу з такого самого простого запитання, на мою думку, це чому ти вирішив все ж таки піти в стоматолога? Як так сталося, що ти попав? Можливо, батьки стоматологи чи хтось з близьких? Як це відбувалося? На жаль, батьки не в стоматології, батьки з медициною зовсім ніяк не зв'язані. Я думаю, що мені було б легше крок за кроком іти до цього, то, що зараз є. Ні, я сам вирішив піти. Який був момент, коли це було? Це було десь в 9 класі в школі, вирішив бути стоматологом. Чому так вирішив? Навіть не знаю. От мені так забажалося і почав готуватися до вступних іспитів. Це було щось бажання внутрішнє бути лікарем, чи можливо фінансова так. Вигода? Та ні, тоді за фінансові вигоди ще ніхто не думав навіть. Я думав бути лікарем або там стоматологам або, мабуть, там пластичним якимсь хірургам, але потім вже... Це як статус, да, тобі подобався лікарський? Щось високе мені подобається, ага. Розумієш, щось таке. Тому... Мене знайома, яка каже, що батько проходив лікування в стоматологію, залишив там велику суму грошей, прийшов, слухай, ти не хочеш бути стоматологом? Вона пішла. До речі, знайома, це моя кохана дружина. Вже кохана дружина, так? Прикольно. Як взагалі проходили студентські роки? Чи не було такого моменту, що жалкував, що пішов вчитись на стоматологію? Адже навчання складне, а ти не розумієш, що ти отримуєш в кінці? Так, звичайно. Навчання в медичному дуже складне, мені дуже важко давалося це навчання. Я не з першого разу здавав кроки, тому я пройшов... Перший чи другий? Другий. Тому я пройшов всі етапи такі студентські, важкі, з перескладання іспитів. Там. Тобто ти був трієчником? Так. Так. Я завжди казав, що трієчники потім беруть на роботу відмінники, коли відкривають свої клініки. Як взагалі почався твій стоматологічний шлях, прийом? От закінчив твій університет, пам'ятаєш свого першого пацієнта, перший прилікований зуб? Розкажи, як це було, які емоції? Так, перші пацієнти вже були там на останніх роках навчання стоматологічного факультеті. Це були... Зазвичай мої бабусь, дідусь. А, тобто своїх. Так, бабуся, да. Я всім розказую, що моя бабуся пройшла всі етапи мого встановлення як ортопеда. Терапевт, ортопед, хірург. Так. Зараз бабуся у мене зі знімними протезами після мого ортопедичного лікування. Там. Спочатку там це були металокерамічні коронки. Потім там частково знімні протези, зараз знімні протези, а зараз в мене вже є курс All Info, тому бабусі можемо змінити знімні протези на незнімні конструкції на імплантах. А на які взагалі емоції відчував? Ти не боявся приймати пацієнтів? Ні, це в університеті було на парах? Так, на парах, звичайно, боявся, але там же є препод. Який допомагає, так. Тому було і страшно,
І треба було працювати. Ну, а потім вже на інтернатурі почав працювати. Теж важко було починати. А де працював? Як Запоріжжя? Як знайшов місце? От, випускаєшся, от, давай, ситуація, випускаєшся ти з університету, поступаєш на інтернатуру, ти там працюєш, чи десь інтернатура в одному місці проходить? Я взагалі на інтернатуру попав дуже смішно. Я закінчив університет, і щось я не думав, що треба там місце іскати для інтернатури. Я закінчив, де бабки? Ні, закінчив, інтернатура починається там з 1 августа. Як українська? Серпня. До речі, я думаю, ви помітили, що ми записуємо все українською мовою, і в нас тепер виключно україномовний контент. Макс, дякую за це. Навіть ми жартували, що мікрофони не пишуть російською мовою. Але насправді це складно і дуже круто, що зараз все більше і більше людей переходить саме на українську мову, хоча все життя спілкувалися російською. Так. Дуже важко, насправді. З кожним разом буде легше. Це як стоматологія. Мабуть. Подивимось. Перші 10 років важко, потім вже легко, так? Як в стоматології, в принципі. Як в тенісі, в стоматології. Є чим зрівнювати. Так, з 1 серпня, я думаю, так, в мене з 1 серпня інтернатура, ну, піду в інтернатуру, там, от, поліклініку і устроюсь. Тобто думав, що взагалі не напрямок? Вообще. Як магазин вийти? Так, так. Я собі лежав, десь це був липень, мабуть. І мені зловив тьотя і каже, а що ти там вже на інтернатуру устроївся? Я кажу, ні, так у мене ж з 1 серпня. Вона каже, та вже якби пора. Вона каже, а це старт з 1 серпня? Так, так. Вона каже, там в мене є знайомий, головний лікар, типу, поліклініки, йди поспілкуйся. І я говорю, ну добре. Приходжу до головного лікаря, здравствуйте. Візьміть мене, будь ласка, на інтернатуру. Він каже, чого так поздно прийшов? Я говорю, чого поздно, з 1 серпня інтернатура. Він каже, так за 3 роки люди бронювали місця. У нас тут багато лікарів, тут їх сини, дочки, вже все заброньовано. Каже, але ладно, одне місце у нас є там в ортопедичному відділенні. Ти ще й фартовий. Так, так. І я кажу, ні, тільки на ортопедичне відділення, я хочу бути терапевтом. Будь ласка. Він говорить, та терапія вже за 5 років заброньована, там вже все заброньовано. Там дівчата вже всі місця, коротше, зайняли. Я, ну добре. І так я попав на інтернатуру в ортопедичне відділення і працював в Запоріжжі, в поліклініці. Давали зразу пацієнтів? Так, мені повезло, можна так сказати. Я дійсно фартовий, тому що в кабінеті було 4 крісла і було 3 лікаря. Я прийшов, мені сказали, ось тобі крісло, будеш приймати пацієнтів. І мені... Ну, ти тільки ортопедію робив? Чи... Ну, це ж ортопедичне відділення. Ну, так, наскільки я знаю, що теоретично можна було б інше. Ні, там, тільки ортопедичне. І мені давали пацієнтів, ті, що по карточкам були. Тобто бюджетне? Так. По талончикам, карточкам. І я приймав цих пацієнтів. Це був великий поток, мені подобалось. Mm. Це був такий старт. Скільки часу там пропрацював? Ну, скільки інтернатура? 2 роки? 2 роки. Так. То зараз 1 рік. О, як повезло. Так. І що потім? Чому не залишився там? Десь через півроку мене там керівник, там, можна так сказати, інтернатури, ортопедичного відділення, запросив до себе в клініку на терапевтичний прийом. Я півдня працював. Приватно? Так, приватно. Тобто ти себе показав як класний ортопед? Так, я купував в собі там наконечники, бори, там, родзинки, все купував, тому, мабуть, нормальний хлопець. Можна в клініку привезти. Це жарти, звичайно, ну, але купував так. І мене запросили в приватну лікарню, цей доктор, і каже, хочеш, працюй, будь ласка, у нас але на терапії. На терапії. А як, ну, якщо ти 2 роки практикувався? Ну так. З ортопедії освоїв, можна в терапії. Так, можна в терапії, так. І 2 керівника було, один був зубний технік, другий був ортопед, і я був як терапевт. Я готував до їх робот ортопедичних всіх пацієнтів, ну, майже всіх пацієнтів, багато пацієнтів, тому плавно так. Як взагалі? Це був якого рівня прийом? Ну, середній,
вище середнього з мікроскопом? Без ні, мікроскопу? Ні, це був звичайний середній рівень пацієнтів, це була звичайна клініка там на великому потоці пацієнтів. І так я розпочав працювати. Так. Можна сказати, що завдяки тьоті в тебе склалося, карти дуже класно склалися, тому що ти попав на інтернатуру, де тобі дали місце. Так, дуже так. Багато молодих стоматологів ну, питають, як знайти місце, готові працювати безкоштовно, їм не вдається. Да. Ні, і плюс, по те, що запросили, де ти можеш да. практикувати і заробляти кошти. Так, це склалися зірки. Просто склалися зірки, і хтось мені зверху допомагає завжди, мені так здається. І я за це... Якщо ти в це віриш, так воно і відбувається. Так. Але ну, порада молодим стоматологам, не затягуйте, а домовляйтесь за інтернатуру заздалегідь. Ніхто зверху не допоможе. Основна умова, що... щоб у вас була можливість приймати пацієнтів. Якщо на інтернатурі немає змоги приймати пацієнтів, то краще туди знайти, шукати інше місце. Так. Треба приймати пацієнтів, і чим швидше ви почнете працювати, приймати пацієнтів, працювати руками, тим краще для вас буде. Які, можливо, як згадаєш, якийсь факап, який стався на початку, от коли ти вже в приватній клініці працюєш, коли тебе вже не сприймають як інтерна, а сприймають як лікаря, от якісь такі факапи жорсткі. Щось було таке? Чи кожен день факап, і біг в цьому собі? На інтернатурі кожен день один великий факап, да? Коли ти це сприймаєш через 10 років, так, передивляєшся, так. Це думаєш, оу, це сплошний факап. Так, це, дивишся але зараз це, свої перші тотальні роботи були... і хочеш переробити їх. Так, так, це точки росту. А хочеш переробити це, коли ти бачиш свої роботи протягом там років, розумієш? Так, як я свою бабусю бачу. Переробиш. Одна конструкція, друга конструкція, третя. Ну що, зараз зробимо четверту. Скільки часу там пропрацював терапевтом? І чи було складно після ортопедії? Десь 2 роки. Десь 2 роки пропрацював. Це був великий потік пацієнтів. Я робив все там, що стосується терапевтичного прийому. Невеличкий ортопедичний прийом був. І в той момент я почав заглиблюватися в ендодинамічне лікування. І на тому етапі мені було дуже цікаве ендодинамічне лікування. Я купив собі бінокулярні лупи, почав з ними працювати, їздити на курси, навчатися, читати. Тоді не було так розвинуто YouTube-канали і всі інші платформи. Тоді на той час... В якому році закінчив університет? В 9-му. 2009. Да. На той час дуже популярні площадки, да? Були це Укрдентал форум і Стомат. Стомат форум. І от я сидів на цих площадках, читав, дивився на хлопців, які круто вже працюють, щось питався сам публікувати, там якісь так. Кейси свої ендодинамічні. Фото робив, так? Ну, там рентген-знімки, там до, після, якось вже теж почав працювати над цим, що треба публікувати свої роботи, які я вважав на той момент вдалими. А скільки часу там пропрацював? Десь 2 роки. Десь 2 роки майже всю інтернатуру я пропрацював, і далі я вже зрозумів, що мені потрібно далі йти, і що бінокулярних луп недостатньо для класного ендодонтичного лікування, іменно максимально класного, розумієш, що я кажу? Ти хотів мікроскоп. Так, я бажав працювати з мікроскопом, і я шукав клініки з мікроскопом. Цілеспрямовано, я шукав клініки з мікроскопом, я знайшов дві клініки з мікроскопом. З одної клініки мені потелефонував лікар і каже, я виходжу з цієї клініки, якщо у тебе є бажання, типу, я можу тебе познайомити з власницею цієї клініки та познайомитись, якщо домовитись, будеш працювати на моєму місці, там є мікроскоп і будеш завжди працювати в кабінеті, де є мікроскоп. Запоріжжя. Так, Запоріжжя. І потім в другу клініку я прийшов самостійно, вони шукали ендодонтиста, і я прийшов по оголошенню, так, що шукаєте ендодонтиста, показав свої клінічні кейси, зробили декілька співбесід і почали працювати. Чи було тобі простіше на співбесіді, маючи кейси наявні,
що ти міг показати приклади своєї роботи? Так, звичайно. Звичайно, легше розмовляти, коли у тебе є кейси, вже готові, вдалі, показові. Але коли ти молодий, все одно тобі важко розмовляти з власниками бізнесу, з великими китами. Вони тебе можуть дуже швидко приземлити. Приземляли тебе? Так, звичайно. Як у всіх. Ну, в мене так. А як? Розкажи, як це було. Ну, приходиш на співбесіду, розкриваєш двері, такі, я, моя кейс. Ні, ну там були розмови, типу, я завжди працюю з Кофердамом, а мені там, ну, а якщо не можеш Кофердам, так що ми будемо... А як не можеш Кофердам? Що не можеш? Ну, не можеш встановити Кофердам, а бувають такі випадки. Так. А що робити? Типу, пацієнта ми залишимо, або скажемо, ми не можемо Кофердам поставити і відпустимо додому, там, в іншу клініку. Що будеш робити? Ну, в общем... Такими, ну, мені здається, речами. Можна дати відповіді на всі ці запитання. Так, ну я й давав всі відповіді на всі запитання. І зараз я знаю відповіді на ці запитання, як все зробити. Але ж тоді мені було складніше розмовляти, розумієш? Ну так, да, авторитет давати трішки. Да. Mm-hmm. Мабуть, і зараз до мене хто приходить, йому складно з мною розмовляти. І хтось буде. Класно, що ти пройшов цей шлях і розумієш. Так, розумію, окей, значить, вже почав ти працювати в двох клініках паралельно. Так, я паралельно чисто ендо. Чисто ні. В одній клініці я працював чисто ендо, і в другій клініці я на змішаному прийомі там 90% десь був терапевтичний прийом, і потрошки ортопедичний прийом, якісь одинокі коронки, накладочки, таке. І я працював в двох клініках позмінно, і там був мікроскоп, і мені. Потвертіла, мабуть, що це були однакові мікроскопи, що я налаштував. Які мікроскопи були? Це було Leica M300 з бінокулярами такими під 45. Mm. Це було дуже важко з фокусом 200 чи 250. Це низько. Це дуже низько, це дуже незручно. І працював так. Але був це був мікроскоп, це було бажання працювати з мікроскопом, розумієш? Мені було все одно, що це буде за мікроскоп. Мені... Головне було, щоб це було збільшення, щоб це був мікроскоп, щоб я мог робити краще роботи, щоб я мог краще бачити то, що я роблю. І... Тому що я там з бінокулярними лупами заходив МБ-2, да? Але там із 10 я мог пройти там 4, розумієш? І я не розумію. А з мікроскопом вже відсоток став вищий, розумієш? Тому становлення таке було. Класне. Чи вважаєш ти, що... Таке постійне навчання на певному періоді дало тобі змогу вийти на такий топовий рівень на Дзенонті? Курси, книги, форуми? Так, курси, книги, форуми постійні. Це 99% було ендодонтичне лікування. І якось в 2014 чи 15 році, останній рік був, така була... ендонтична майстерність. Може, знаєш, не знаєш? Я не ендонт. Я розумію. Зараз цього немає. Ендонтичний челендж був серед лікарів. І я свої кейси теж туди відправляв. Але там щось з організацією там не склалося до кінця. І так переможців не визначили. Ну, в общем. Суть в тому, що були кейси, я дуже добре і багато працював в ендодонті, і це був такий великий мій початок зенотичного лікування, при тому, що попереду був ортопедичний. Але зараз ти ортопед. Зараз я ортопед. Потім, так. Потім, коли я ми вже... зараз до цього повернемося, обов'язково розкажеш, як ти перейшов шлях від ендодонтиста до власника клініки і ортопеда. Але перш ніж ми продовжимо, хочу сказати нашим глядачам, що в кінці на вас чекає подарунок. Ми з Максом придумали. Подарунок дуже крутий, тому обов'язково додивіться цей випуск до самого кінця. І так, ендо, мікроскоп, Лейка. Коли ти все ж таки прийняв рішення, що ти хочеш мати свою справу, свою клініку і робити ортопедію на ендо? Як взагалі відбувався цей перехід? Бо я розумію, що це не якийсь прыжок. Ні, це не було якісь там швидкі кроки, це було все поступово, розумієш? І там шлях мій від там лікаря в поліклініці до лікаря, котрий працює
в двох приватних клініках топових на той момент в місті Запоріжжі, там з мікроскопом. Це час. Це час, котрий я працював. І це не було дуже швидко. І потім я вийшов з однієї клініки і пішов працювати в одну клініку. Залишився в одній клініці, трошки більше почав працювати. Там були трошки кращі умови, можна так сказати. І ти залишився в тій, де ти чисто ендо робив, чи там, де був змішаний прийом? Там, де був змішаний прийом, так. Я розпочав працювати, ну, залишився працювати тільки там. І потім я зрозумів, що мені потрібно йти далі. Йти далі куди? Йти далі в самостійне плавання. Угу. І я взяв на себе сміливість, прийшов до батька, зайняв 3000 чи 3500 доларів в нього і сказав, що я хочу піти на оренду. Угу. І я взяв оренду 2 дні в тиждень. Я... Пацієнти свої були? Так. Почали появлятися свої пацієнти. По рекомендаціям? Почали появлятися по рекомендаціям. Почали появлятися реферативні пацієнти. На той момент дуже розвинута була реферативна ендодонтія, розумієш? То зараз ще в кожній клініці 2-3-4 мікроскопи є. То не проблема. І ціна цих мікроскопів вже не така велика, як була тоді. Ну, старт. Може для тебе. Старт мікроскопної стоматології вже не такий великий, як був в ті роки, розумієш? І мікроскопів було там, порахувати на пальцях можна було в Запоріжжі. Тому була дуже розвинута така рефрактивна ендодонтія, селективна ендодонтія, розумієш? Коли тебе направляють там на видалення інструменту якогось і все. А далі доктор сам розбереться з цим зубом. Ось такі пацієнти були. Були пацієнти, котрим треба було зробити тільки ендо, а далі вже білдап робить той доктор. Розумієш? Тому почали появлятися свої пацієнти, реферативні пацієнти, якісь по рекомендаціям пацієнти. І я зрозумів, що потрібно, мабуть, йти в самостійне плавання. А ти отримував відсоток цієї клініці за роботу? Так, звичайно. А відсоток цей відрізнявся, коли ти свого пацієнта? Ну, я ж розумію, ти перше в цій клініці своїх приймав пацієнтів. Так, так. Відсоток відрізнявся? Ні. А ти не пробував поговорити з власником? Ні, не пробував. Ну, як думаєш, якби підійшов і от працюєш ти найманим лікарем, на відсоток кажеш, в мене є свої пацієнти, я хочу підійшов, йти. Так би і уйшов. Тобто тобі би не дали? Ну, я вважаю, що ні. Ну, а якби зараз лікар твій в твоїй клініці прийшов би до тебе і каже, я хочу розвивати там бренд, в мене є свої пацієнти, вам в клініку буде більше роботи, я буду виконувати свою область, скажімо, ендо, ви далі будете забирати пацієнта, але я би хотів мати більший відсоток. Ти би погодився? Добре, якщо він буде себе сам відгружати роботи, так? Не сам, ну просто у нього є пацієнти, і тих пацієнтів, які він приводить в клініку, все по протоколу, консультація, складання комплексного плану лікування, але скажімо, він робить ендо. Ендо його буде оцінюватись трішки вище під відсотку, але цей пацієнт також буде і інші маніпуляції робити в твоїй клініці. Це складне питання. Я зараз так, чи можу... так чи ні? Більше ні, чим так. Чому? Ну, якось це ламає мою уяву і те, що я структуровано вистроював протягом там, 10 років. Так, а що саме ламає? Ну, дивись, я поясню. Я розумію. Система не змінюється. Не те, що він сам буде консультувати, приймати. Тобто по тому самому протоколу системи... Добре. Потім приходить до мене хірург, каже, у мене є на видалення пацієнт. Я буду видаляти свого пацієнта там, не за такий відсоток, а там, за 60%. Ні, не з такою. А потім підходить до мене... Дивись. Ти розумієш? А потім підходить до мене ортодонт і каже, добре, у мене є свій пацієнт на фіксацію брекетів, я хочу... Стільки відсотків. І потім підходить до мене парадонтолог, каже, у мене є свій пацієнт, котрого я хочу почистити. Розумієш? Ну, я хочу там 60%, 50%. Ну, так, розумієш? Дивись, суть в тому, що не я хочу, а з точки зору переговорів. В тебе є свій прайс формування цінової політики кожної маніпуляції. Порахунок собівартості, скільки потрібно на розходи, скільки залишається, по суті, на там, для реінвестування чи на, там, на дивіденд. Неважливо. Те, що залишається. І мова не про 60% я хочу, а поговорити, наприклад, це може бути вище 5% або вище 10% з чітко встановленими правилами.
Чи, наприклад, якщо у вас є ваш пацієнт, ви приходите, наприклад, збір даних, перший етап ви робите, але план лікування ми разом складаємо, презентуємо разом тому пацієнту, знайомимося. Другий момент, що пацієнт не тільки робить якусь одну маніпуляцію почистити, він обов'язково, як і всі твої пацієнти, повинен проходити весь цикл лікування. І це може бути на 10% більше. А якщо цей цикл буде нарушений на якомусь етапі? Так твої пацієнти теж можуть нарушувати цикл. Ну, ти розумієш? Твої ми відсоток вже віддали лікарю, більший за цього пацієнта, а далі він пішов, там один крок пройшов там з парадонтологом, а далі чик і обірвалася ця цепочка. Так, але, з планом лікування, котрий був запропонований там на початку з хірургічним, з ортопедичним. Окей, а якщо твої пацієнти обривають? Ну так, мій пацієнт обривається одне, і у нас одні умови по відсоткам з лікаря, розумієш? А тут я даю вже більше відсоток лікарю, а цей ланцюжок обривається. Якщо один з 10 обірвається, але 9 пролікується. Або навіть якщо один з 5 обірвається. Це перше. А по-друге, ти кажеш, по типу лікар сам там консультує. А ні, не консультує. Збирає. Тобто є ваші твої правила. Да. Можливо, він сам збере дані. Просто в мене в клініці консультую на початку всіх я, розумієш? План лікування складаю я. А далі по вузьким спеціалістам кожен робить свою роботу, розумієш? І далі я вже як ортопед складаю. Окей, можна такі правила поставити, зменшивши потік пацієнтів від твоїх лікарів, але сказати, що дивіться, ви можете привести свого лікаря, вам буде більше, скажімо, відсоток за вашу роботу, але пацієнт обов'язково має проходити консультацію в мене. І нехай навіть в місяць двох пацієнтів твої лікарі приведуть, дивись, отримують 10% більше, але ти продаш план лікування на 10 євро. В чому суть? В мене клініка на 2 кабінети. Mm. І це трошки інший підход. Якщо б у мене була клініка на 4-5 крісел, це зовсім взагалі не питання. Це можна робити. А в тебе зараз який загруз по відсоткам? По відсоткам, ну я думаю, відсотків 50-60. Ну, то есть, теоретично, ми 4 місяці плюс тільки працюємо. Ну, я твою позицію, в принципі, зрозумів. Так, дискутативне питання. Це моє... 100% це завжди від підходу. Я знаю клініки, де, в принципі, ти приходиш працювати ендодонтистом, терапевтом, і ти зобов'язаний консультувати всіх пацієнтів, продавати плани там великі. Просто я вважаю, що можна, це в мене теж на 2 кабінети клініка, що можна так зробити по такій системі, що один-два комплексних пацієнти будуть приходити від твоїх лікарів, вони будуть замотивовані рекламувати твою клініку, рекламувати правильний філософський підхід і отримувати за це трішки більше коштів. Це він-він-він. Тобто всі виграють. Я розумію. Окей, да. Така ремарочка. Ми зупинились на тому, що ти робив енду, з одної клініки ти пішов і прийняв рішення. Я залишився в другій клініці. Так, але так, паралельно орендував. Так, паралельно почав орендувати 2 дні в тиждень. Це були вихідні дні. І я почав відражати себе роботою пацієнтами. І потім я зрозумів, що пацієнтам не дуже зручно чекати цілий тиждень мене, розумієш? На оренду. Так. Пацієнтам не дуже зручно тільки в суботу та неділю лікуватися. Але вести в ту клініку, де він не хотів? Ні. Маючи свою. Ні, це було хотів, з фінансової точки зору чи так, з фінансової точки зору. Це було виключно з фінансової точки зору, тому... А ти як асистента на нього просто? Чи... Так, в мене був асистент свій, да, з котрим ми працювали в суботу та неділю. Це з тої самої клініки чи з іншої? Ну, з клініки, де ти працював окремо? Це окремо був асистент, да. Це був лікар-інтерн, йому було також цікаво працювати, тому... Нам було цікаво працювати разом. Я так розумію, потім ти зрозумів, що... А потім я зрозумів, що кількість пацієнтів, котрі в мене є, просто не вміщається в ці 2 дні, і людям дуже складно підлаштовуватись під суботу та неділю, цілий тиждень чекати. Тому я прийняв рішення взяти ще 2 дні, тиждень. Була змога там, чи ти приїжджав? Там не було вже змоги, і я це було, кстати, дуже такі потужні кроки моїх знайомих, моїх друзів, котрі мені завжди допомагали. Знаєш, я коли взяв 2 дні в тиждень працювати на оренді, мені ж потрібен був мікроскоп, розумієш? Mm-hmm.
Да. Вже ж привик? Так, да, вже я без мікроскопа не мог, і все. І я прийшов там до знайомих, кажу, блін, ну, здайте мені, будь ласка, кабінет в оренду. І вони мені здали кабінет в оренду тільки на умовах, що це буде субота або неділя, коли клініка не працює, щоб колектив тут не розгойдувати. Тобто ти в різних клініках працював? Ну, оренда була в одній. Так. А потім додатково в іншій? Чи це все було в одній? Ні. На базі одної клініки? Я працював в клініці найманим працівником. Це я поняв. Да. Да. Потім два дня так, тиждень я працював на оренді у друзів. А, да, а потім попросив ще більше днів. Потім я попросив ще більше днів, тому що я не вміщався в ці два дня, розумієш? Я вирішив, що я піду з найманого працівника, так? Mm. Найманим працівником буду робити тільки на себе на оренді. І мені потрібно було там не два, а чотири. Дня в тиждень. І вони погодились? Ні, вони сказали, що це неможливо, у нас більше днів немає, я зрозумів, це нормально. І я вирішив, що треба далі вкладатися. І я купив собі мікроскоп. Я докупив все, що мені було потрібно для моєї роботи. А де взяв гроші на мікроскоп? Я вже почав заробляти. Я вже почав заробляти. Так, ти для старту батька позичив? Да, да, да. Швиденько віддав, заробив, купив. Не швиденько, це так. Було по крокам, так. А потім я купив мікроскоп. І мені потрібно було десь його поставити. Я пішов до інших друзів, у котрих була клініка, і попросився. Кажу, у вас там три крісла, дайте мені, будь ласка, в оренду там один кабінет. Я поставлю там свої речі, там свої мікроскопи, буду працювати. І вони мені надали. Ти їм дозволяв використовувати мікроскоп, коли в ті дні, коли тебе не було? Так, да, це було не проблема. Все, що в мене є, там. Які умови оренди були тоді на той час? Та там ж завжди одні умови оренди, там зміна або там день. Скільки? Пам'ятаєш? Так, я вже не пам'ятаю ті гроші там. Може, там тисячу гривень. Там. Я не пам'ятаю. Ну, я думаю, ну, що там, в ті роки, я думаю, що то було менше. Ну, курс по 8, долар по 8. То 100% було менше. 100% було менше. 100% було менше. Окей, значить, yeah. Працював. І так почав друзів. Я працювати вже в інших друзів, але вже зі своїм мікроскопом, зі своїм там обладнанням якісь ендодентичним, там, ендопілот собі купляв, там. Такі різні речі, розумієш? І потім вже... Але ти робив вже змішаний прийом. Так, вже був змішаний прийом. Я розумів, що ті пацієнти, котрі ко мені прийшли там на ендо, хочуть, щоб я зробив і коронку. Розумієш? І видали в зуб. Ні. Видали в зуб, то вже інша історія. Імплант – це теж інша історія. Але... Потреба ж була. А в які моменти ти от почав запрошувати лікарів? Інших направлень, хірург, ортопед. Потрошки почав вже з того періоду вже запрошувати лікарів, співпрацювати з ортодонтом, співпрацювати там з хірургом, коли робили там ендентичне лікування, там мікрохірургію ендентично, запрошував там свою подругу, з якою ми познайомились в клініці, в котрій я працював з мікроскопом. Робили разом два лікаря мікрохірургії. Тобто, ну так от почали. Співпрацювати з лікарями, з іншими. Чотири дня в тиждень почали працювати вже з своїм мікроскопом. Перший мікроскоп у мене був Global. Global G6. Так. І потім отак я працював. Скільки часу так пропрацював? Десь теж по два роки. Так, по два роки. Два роки треба все змінювати. Так, по два роки. Півтора-два роки так ми відпрацювали. А потім вони сказали, що вони купили інше приміщення, вони роблять там ремонт, будуть відкривати свою клініку, і що треба кудись тобі теж підготувати, куди з'їжджати. А, з цього приміщення вони з'їжджають? Так. Вони не беруть туди? Ну, то і ж клініка, то їх сімейний бізнес був би, і мені там нема чого робити. А та клініка, якби, залишається, і на той момент вона була дуже для мене велика. Я не пам'ятаю, там 120, може, квадратних метрів було. Ну, три кабінети, три крісла, там два кабінети, три крісла. Там, і на той момент вона була дуже велика, там велика оренда була, великі комунальні послуги були. І на той момент я думав, що я не потягну по грошам. Тягнути цю клініку, я б 100% на той момент не змог би загрузити всі три крісла, я так вважаю. І тому я вирішив шукати інше місце.
Я знайшов собі іншу клініку, де я орендував вже чисто кабінет. То ще не було думки про відкриття, власне? Ні. Тобі подобалося так? Мінімальна відповідальність, максимальний результат. Так, так. Я орендував один кабінет. Там було все. Але коли я це все побачив, я сказав, окей, треба це все вивезти на смітник. Я десь за місяць, може півтора, взяв орендні канікули і сказав, що я зроблю там ремонт. Я зробив там ремонт, зробив там мебель нову, купив крісло собі, перевісив свій мікроскоп на стелю, там все купив, там автоклав собі купив, там паковочні машини, дистилятори, все-все-все купив. Це все в один кабінет засунув. І почав працювати. І цей кабінет був 10,5 квадратних метрів. Прекрасно. Просто один кабінет. Просто один кабінет, так. І я там працював. На ресепшені я зробив фотозону собі, повісив там софтбокс. І от перші мої кроки в публічну площину, перші мої кроки публікації почались Instagram, з того місця. Так, так, тобто так. Ти 2 роки працював на оренді. Залучав так. Пацієнтів, і все було на 100% по сарафанному раді. Десь так. Десь так. У мене батько вже працює 30 років, і все по сарафанному. Тепер і все працює. 30 років не 3 місяці. І 3 дітей, квартира, і назвою, тому. Так, тому і з цих 10,5 квадратних метрів почалась моя от публічна діяльність, там публічний стоматолог. Да? Ми, до речі, за особистий бренд обов'язково поговоримо трішки пізніше. Цікаво взагалі, як ти його вів, як ти його зараз ведеш. Почалось, я тобі сказав, вибач, перебуваю тебе, але почались публікації там вже в Інстаграмі, публікації в Фейсбуці, почали робити сайт якийсь, почали якісь відеоролики знімати. І отак от почали все це закручувати. І я вважаю, що я так думаю, що я був першим в Запоріжжі, хто почав це все прокачувати на тому рівні. Ну, це в ті часи. Тому коли ніхто не займався в Запоріжжі цим там прокачанням свого Інстаграма, Фейсбука, сайтами, так як ми почали це робити. Ніхто так не знімав ролики. В якому році ролики з пацієнтами. Вона подивитись по публікаціям, мабуть, 16-й. А коли все ж таки свою клініку збудував? А потім, коли мені вже було тісно в цьому кабінеті, потік пацієнтів збільшувався, я зрозумів, що я тут не вміщаюсь, що мені потрібен краще ремонт, мені краще приміщення потрібно. Я почав шукати і вирішив, що потрібно відкривати клініку. Як це було? Та ніяк, я почав шукати там на Олекс, ну, окей, на Дом Рія, об'яви. Ти хотів зробити приміщення, зробити там ремонт, поставити установки, ну, частину ти перевозиш цього кабінету, там один кабінет був комплектований. Так, так. І оренда, покупка приміщення. Ні, це я розглядав виключно оренду приміщення. Оренду, і ти там повністю зробив ремонт? Так. А скільки часу ремонт зайняв? 3 місяці. 3 місяці, тобто з нуля. Блін, я коли зайшов в те приміщення, це було відділення банка, ну там, часть відділення банка, там добрий ремонт був спочатку. Там добрий ремонт був спочатку, але для офісного приміщення, розумієш? Ну, мокрі точки, виводи, багато чого треба. Помімо мокрих точок, мені потрібно було все переобладнати, всі перегородки. Коротше, я зайшов в відділення банку, все зніс під ноги і почав робити все заново. Всі перестінки, всі мокрі точки, все треба було переробити. А яка квадратура? 72 квадрати. 70 квадрати, 2 кабінети. 2 кабінети, так. Скажи, будь ласка, скільки грошей коштує ремонт плюс-мінус від і до? Я розумію, що на той момент ціни були інші. На той момент, по-перше, були ціни інші, по-друге... Ну, вартість одного квадрату, от чисто ремонт. По-друге, та я так пам'ятаю, скільки я потратив. По-перше, ціни були інші. По-друге, матеріали, які я використовував, вони не були такі коштовні, наприклад, як зараз. Розумієш? Тому... Це в якому році було відкриття?
18-19? Да, 18-й. 18-й я 35 тисяч доларів. Це чисто ремонт? Чисто ремонт. 70. Без обладнання, без нічого. Ну, це 500 доларів квадрат чисто ремонту. На той момент це... Ну, я там переробив фасад, зробив там, ну, так, як я вважав потрібним на той момент. А вентиляцію робив? Чи там була? Що? Вентиляцію. Там була. Там була вентиляція, кондиціонування. 1010-15 законом. Кондиціонування, вентиляція там була, але все інше, все повністю там під ноль. Окей, дивись, запитання. Ти вкладаєш за ремонт 500 доларів за квадрат в орендоване приміщення. Більшість наших глядачів задають питання. Макс, як, не своє приміщення, гроші вкладати? Чому оренда? Спойлер, я також сторонник того, щоб клініку відкривати в орендованому приміщенні, довгосрочна оренда. Але все ж таки, чому не було думок взяти якусь іпотеку під своє приміщення? Ну, скажімо. Чому оренда? Не боявся, що тебе обманять, вигонять? Смотри, якщо ми говоримо там покупка приміщення або там оренда приміщення, то на той момент у мене були гроші або купити приміщення, да, наприклад, таке приміщення, там 72 квадрати, да? І сидіти, просто працювати далі в тому кабінеті своєму, десь з половиною там квадратних метрів, і працювати, щоб заробити гроші, щоб купити обладнання і зробити ремонт. Угу. Розумієш, да? Так? Або а обладнання я... ти сам купляв чи оформив, можливо, лізинг? Я оформив розстрочку. Я... У тебе один кабінет був укомплектований? У мене був один кабінет укомплектований, другий кабінет, там, скажімо, будь ласка, крісло. Меблі всі, стерілка. Це все нове куплялося. Ну, купляв. Так. Новий компресор, помпи нові, це все я купляв заново. Розумієш? Тому у мене були гроші або відкрити клініку на орендоване приміщення і купити обладнання і зробити ремонт. Або купити приміщення, воно буде стояти без ремонту і буде чекати, поки я зароблю на ремонт і на обладнання. А це час. А час – це гроші. А час – це гроші. А це актив. Ти вроді на орендованому приміщенні, але це актив, це бізнес, який вже приносить. Тому на той момент я так вирішив, що треба так робити. Ну, я вважаю, це дуже правильно. У нас недавно були дебати. А зараз я зовсім не розумію, як взагалі реально. Купити? Так. Ну, навіть як реально, навіщо? Ну, питання, чи ти працюєш, і все і круто. І скільки часу тобі знадобиться, щоб вернути ці кошти, це зовсім інша історія. Зараз вартість от в Києві приміщення, якщо, це якщо... вартість ремонту і обладнання всього. Так, і якщо я не помиляюсь, то там якісь є прорахунки, що час повертання грошей, інвестованих в нерухомість у Києві, порядка 15-17 років. Це не дуже цікаво. Це поки. Я думаю, що скоро це зміниться. Ми все на це, всі на це сподіваємося. Розкажи, будь ласка, за ідею структуру своєї клініки в Запоріжжі. Два кабінети, чому два? От шлях, давай коротко, швиденько, там, бліцом, шлях пацієнта. Подивився в інстаграмі, алло, доброго дня, хочу записатись там, на консультацію або на пломбу. Хто відповідає, там, адміністратор чи ти особисто, як ти взагалі сформував команду, як відбувається консультація, коли, як по розподілення по Коли я працював в тому кабінеті 10,5 квадратних метрів, я почав готуватися к своїй клініці, і я почав запроваджувати от цю структуру, розумієш? Я почав структурувати Instagram, Facebook, я взяв собі адміністратора, ми зробили робочий телефон, на котрий вони відповідали, був вже там комп'ютер, у нас була CRM-ка, і вже це почало структуруватися вже на тому етапі, 10,5 квадратних метрів, розумієш? Тобто не було так, що я приїхав і спочатку, ні, я вже тоді почав структурувати всю систему. І в мене був адміністратор, який записував там, відповідав на телефонні дзвінки, у неї був комп'ютер. Далі були лікарі, котрі приїжджали, да, і працювали. Ну давай гіпотетично. Пацієнт записався на консультацію. Ти сказав, що консультуєш тільки ти. Тільки як відбувається консультація? Година, півтори, спілкуєтесь, дані, КТ. Це година часу, ми спілкуємось, визначаємо потреби. Розуміючи потреби, роблю там декілька фото,
показую ті проблеми, котрі є у пацієнта. Тобто ти зразу подивився і зразу кажеш, які проблеми. Так, план лікування складаю. План лікування складаю я, але потім, після комп'ютерної томограми, там, фотовідеоаналізу та сканів. Це тобто вже... це не в цю зустріч? Ні, це не в цю потім зустріч. Ще я можу в першу зустріч, на першій консультації, швиденько записати там план лікування на санацію. Все. Mm-hmm. Розумієш, так. Да? Mm-hmm. А якщо це комплексний пацієнт, там потрібно там ортодонтичне лікування, хірургічне лікування. То, прорахувати. Так, працю. Прорахувати, то потрібно... Так, є, по-моєму, друга зустріч з пацієнтом? Так, звичайно. Чи презентація... просто план? Ні. Є друга зустріч пацієнта, це презентація плану лікування. Mm-hmm. Окей, склав план лікування, там, не знаю, піріо, легка ступінь, пару зубів ендо, карієс. Ортодонтія, імпланти, от весь комплекс. Uh-huh. Я готовий, Ріка. Як відбувається далі? Вносить зразу якусь суму за лікування чи оплата по факту? Хто веде пацієнт? Ти особисто всіх пацієнтів ведеш, розподіляєш по лікарям? Чи, чи адміністратор записує? Ні, адміністратор записує, тут і так все ясно. Тобто все структуровано, розумієш, там санація там, на терапевта, да, пішов пацієнт. Далі там хірургічне лікування. Там. Хірург ходить, далі ортодонтичне лікування. Тобто ти адміністратора навчив, щоб він так, розумів, так. скільки часу приблизно на кожну маніпуляцію. Якщо так. Якісь питання по лікуванню, то вже тебе тоді тільки дергають, правильно? Так. Так. Угу. Ну, все одно я завжди тут знаходжусь в клініці, тому це все контролюється. Лікарі, які в тебе працюють, це по домовленості, вони приходять під запис пацієнту, і вони паралельно працюють в інших клініках, правильно? Так. От, тому що, ну, я розумію, на два кабінети неможливо просто всіх лікарів загрузити все одно вечір. Можливо, але не всіх. Ну, да. Терапевта легко. Ну, терапевта, да. Терапевта можна загрузити, а ось, наприклад, хірурга або ортодонта – це такі. Як, по яким критеріям ти відбирав лікарів на свої посади? Там, хірурга, ортодонта, терапевта? Я розумію, що ортопедію ти робиш, да, виключно, так, а от інші маніпуляції. Що для тебе важливо? Професійність, диплом, оцінки? Диплом, оцінки мене зовсім не цікавлять. Це ми навіть не запитуємо у лікаря. Чи закінчив він універ? І що там з кроком? Що там з кроком? Ми це не робимо. Наскільки здав? На 170? Ні, нам не 170. Ну, наприклад, давай з прикладу. Коли ми запускали цю клініку в Києві, ми зробили в сторіс анонс, що ми шукаємо лікаря-терапевта. Будь ласка, кому це цікаво, скидайте нам на робочий телеграм свої портфоліо та резюме. І люди скидали нам портфоліо резюме, я їх всі передивлявся і вибрав три. Із трьох провели співбесіду, з трьома співбесіду і вибрали одну лікарю. От, що для тебе важливо? Кейси, ну, якісь виконання, бажання навчатися, яке він людина. Ні, може, власне, спеціаліст не вміє бажання навчатися мені не потрібно, тому що спеціаліст повинен бути вже підготовлений, він повинен бути навчений. Ми вже давно позиціонуємо себе на високому рівні, тому мені важливо, щоб доктор був вже підготовлений. І мені потрібно, щоб доктор працював добре. Тобто він, щоб він зразу став? Так, зразу... я подивився кейси цих трьох кандидатів, ну, наприклад, котрибіль. І подивився, і бачу, що три класна робота. Ну, там фронтальна група зубів, там бічна група зубів, розумієш, там всіх там класні реставрації, класні ендо. Я розумію, що пацієнти, я розумію, що лікар розуміє, що він робить, він знає анатомію, морфологію зубів, тому я іменно запросив цих пацієнтів. Бач, другий раз... Цих лікарів. Другий раз за наше спілкування ти робиш акцент на тому, що наявність клінічних кейсів, так, якісних кейсів, допомогли тобі влаштуватись на роботи і допомогли лікарям влаштуватись вже на роботу. Так, до тебе. Мені все одно, які там бумажки, які оцінки. Я кажу, сідай і покажи, що ти можеш, що ти, як ти працюєш, покажи. Бо розмовляти і це... А чого людина, лікар не вміє розмовляти? От гарно робить свою роботу, пацієнту не може пояснити. Це я зроблю. Ну, тобто, ти замотивуєш, лікар, доброго дня, мене звати такий, то сьогодні мені потрібно, щоб лікар сів і гарно зробив свою роботу. Угу. Все. Я зрозумів.
Зрозумів. А пацієнт приходить до нас, до мене як до бренду, так, і він вже нам довіряє. Угу. Він же нам довіряє, і це моя відповідальність, щоб лікар все добре зробив. Розумієш? Угу. Розкажи, будь ласка, свої емоції 24 лютого 2022 року. Ой, ми проснулись від телефонних дзвінків. Телефон був червоний, і ми були в шоці, шоковані жінка. Я взяв телефон, кажу, ну добре, давай збираємось, кудись будемо їхати. Відкриваємо мапу України, будемо вирішувати, куди будемо їхати. Відкриваємо мапу України, а вона вся червона. Всюди наступ, всюди прильоти. І я такий, о-о, так і куди їхати? А перший день, якщо ти пам'ятаєш, Івано-Франковськ в аеропорт зразу приліт. І ми такі, Івано-Франковськ. Це вже кордон з Європою. Майже. І ми такі, о-о, ну добре. Ми зібрались, поїхали на роботу. Збори зробили. Лікарів, асистентів, адміністраторів. Тобто пацієнтів відмінили всі на цей день? Та вони саме. Бо це був четвер, я як зараз пам'ятаю. Так, я теж пам'ятаю, що це був четвер. Я по сьогоднішній день пам'ятаю, що це був четвер. Так, у мене... так, звичайно, прийом зразу посипався. Всі пацієнти зразу відмінились. Ми зробили такі збори. Вирішили, що ми зараз прикриваємо працю нашу, закриваємось трошки, а там будемо по часу дивитися, як робити. Угу. А всі, я так розумію, виїжджали. Коли ти виїхав з Запоріжжя? Так, через ми виїхали з Запоріжжя 2 березня. 2 тобто... березня, я по сьогоднішній день пам'ятаю цей день. Тобто, ну, тиждень ти пробув там? Так, я пробув там тиждень. Це було дуже насичений тиждень емоцій. Розумієш? Куди ви виїхали? Ми виїхали на Західну Україну, але ми їхали, не знаючи, куди ми їдемо. Mm. Я сказав, збирай речі, там гроші, там документи, все зібрали і поїхали. І ми їхали, і кожного дня десь зупинялися. Перший день ми зупинились у дідуся родичів, там десь в Кіровоградщині. Потім десь ще зупинились, потім в Чернівцях зупинились. Но кожного дня, коли ми їхали, з першого дня мені телефонував Павло з Західної країни, з Мукачева. І казав, Максим, там почалась війна. По типу, приїжджай до нас в Мукачево, у нас є до вас з дружиною та з дитиною заселити і будете жити. А лиш я не знав його зовсім, цю людину. А що за? Це лікар. Ми домовляли, що він приїде до мене на курс по керамічним вінірам. І він мав приїхати у березні до мене на керамічні вініри на курс з Мукачева. І... На останньому курсі в Запоріжжі, якраз коли я з Ромою ми до тебе приїжджали, це було 30 січня, так? За 20 днів. Так. Mm-hmm. Так. І в березні планувалось наступне, і тебе запросила просто невідома людина, яку ти так, не знаєш. Так, ми дружили там в Фейсбуці, але ми не знали один одного, ось так, розумієш? Mm-hmm. Ніколи не бачились. І він перший день зателефонував і каже, по типу, приїжджай, типу, ми тебе чекаємо, там Запоріжжя, ми бачимо, що тут коїться. По типу, якщо потрібно, типу, захист ми вам дадемо. І я кажу, ну добре, дякую, типу, знаєш, ну я не знаю людину. Але поїхав. Я поїхав не до нього, я тобі кажу, чесно кажучи. Я просто поїхав на Західну Україну. І дружині каже, ну блін, ну ми не знаємо цю людину, ну якось не дуже зручно приїхати, просто здрастя. Давай так, у нас є гроші, ми десь будемо зупинятися, десь будемо жити, і якось воно там буде. І я дружині казав, що кожного дня там, от вона, я їду за кермом, вона шукає там OLX, Домрія, там ще щось, якісь об'яви. І хаос був. Так, ти що, то була нереальна історія. То був хаос на трасах, то був хаос на заправках, то був хаос повсюди. І ми їхали 4 дні на Західну Україну, і це жах був. Ми зупинялися, одну ніч ми ночували десь в селі, в дитячому садочку, на полу, на матрасі, на вологому матрасі.
ліжу я, моя дружина, дитина рядом, батьки рядом, напротив ще дві людини, там знайомі, котрі з нами їхали. Тобто... Де в результаті ви так усіли вже? Я тобі кажу, розказуєш історію. Так, Мукача. Я кажу, давай, шукай. Я думаю, поки ми доїдемо, ти щось знайдеш. Їхати де ми усі... довго. Да, їхати довго. І ми їхали 4 дні, і ми 4 дні вона шукала, і нічого не могла знайти. Або там ціна була космос. Просто космос там. Квартиру, 60 тисяч, да. Квартиру в Львові 1500 доларів, там, ну, розумієш. І я розумів, що окей, типу, 1500 доларів, ну, якщо це місяць, окей. А якщо це великий період, типа, що робити? Розумієш? Тому ми їхали, вона шукала, нічого не могла знайти. І на четвертий день, коли ми прокинулись, я позвонив Павло. І Павло телефонував мені кожного вечора. Ну що ви там? Я говорю, ми от їдемо тут, зупинилися, лягаємо спати, типа, їдемо, типа, чекай. Ну, тобто я не відкидав ці нагоди, варіанту, знаєш, щоб... опинитися, знаєш, там у нього. І останній день я вже взяв і кажу: Павло, типа, четвертий день, розумієш, ми нічого не можемо знайти. Твоя пропозиція ще актуальна? Він: так, звичайно, актуальна, ми вас чекаємо. І ми приїхали, і він дав нам ключі від квартири, і ми познайомились. Так, привіт, мене звати Павло, привіт, я Максим. Ось ключі від квартири. Безоплатно? Так, дуже. Зовсім безоплатно. Давай передамо привіт Павлові. І велике дякую, да. Це класно, зараз що є такі люди. Так, да, ця сім'я нам дуже добре допомогла. І... Скільки ви там жили? Ну, я там жив десь 1.5 місяці. І потім, ну, може, трошки більше. І потім я приїхав в Київ. 1.5 місяці. А так. Що було з обладнанням в Запоріжжі? Страшно було залишатися? Страшно. Зараз розкажу. Чекай, чекай, ще таке запитання. Коли ти вперше подумав... Одну секунду. Коли ти вперше подумав про клініку, про обладнання, про втрачені бізнес-можливості, тому що я розумію, що перший час все, що думали, це зберегти життя своєї сім'ї, так, бути в безпеці. А коли перша думка проминула саме про бізнес? А я тобі скажу, у мене мозги дуже швидко працюють, я реагую дуже швидко на всі зміни, котрі відбуваються. І ми виїхали до Мукачева, почали жити, і десь через тиждень, там, знаєш, то спиш, їж, п'єш. Розумієш, там стрес відходиш. Коли я почав нормально спати вже, розумієш, коли дійсно сон з'явився, десь через тиждень вони почали працювати мізки мої, і я почав думати, що треба робити. І я прийняв рішення, що клініку треба евакуювати. Вирішив евакуювати клініку? Так, десь через тиждень після того, як ми приїхали до Мукача, я вирішив, що треба зберегти бізнес, зберегти обладнання, те, що в мене є, тому що це великі інвестиції, котрі я накопичував протягом там 10 років майже, щоб це все обладнання не було куплено, да, там, відразу там за кеш. Це все обладнання там купувалося в розсрочки, тобто давалися якісь відсотки і далі виплачував там протягом там року. І це топове обладнання, розумієш? Я не купляв якісь китайські обладнання. Ще. Я купляв топове обладнання, так воно дорого коштує. Я його потрошку, як я працював, виплачував. Тому я вирішив, що це треба зберігти, тому що якщо я залишусь без цього обладнання, мені буде дуже важко. Почати, розумієш? Мені буде важко пойти далі в найм, розумієш? Або на оренду якусь там, опять кабінетів. Ну, це буде, не, по-перше, важко мені фінансово, а по-друге, мені буде важко емоційно. Розумієш, коли у тебе клініка, а тут бах, тебе нічого нема. Тому було прийнято рішення евакувати клініку, і ми дистанційно домовились, що приїдуть хлопці, там, дівчата, все зберуть, купляться коробки, все запакується, приїде машина, все загрузиться. Тобто ти не приїжджав? Я не приїжджав. Дистанційно це реалізував? Так, я не приїжджав. Поїхав, все це зібрали, і машина поїхала до Мукачева.
Павло знайшов нам місце, де буде зберігатися клініка. Павло. Павло на мільйон. Так. Так. Знайшов місце, де буде зберігатися ця клініка моя. І вона зберігалася там. І десь через півтора місяця я вирішив, що я не можу більше сидіти в Мукачево. Я почав шукати. Я почав шукати, що далі робити. Розумієш? Тобто, ну, мені потрібно кудись давати свою енергію, мені потрібно робити. І я думав, я розглядав варіанти відкрити клініку десь на Західній Україні. Я почав дивитися Львов. Львов дуже стоматологічний город. Я почав дивитись там Івано-Франковськ, Ужгород, там Мукачево я не розглядав, тому що дуже маленьке місце, розумієш, і там всі до своїх ходять пацієнти. Я розумію, що зараз наплив є людей, там приїжджа, але ж це закінчиться. І я вирішив, що треба пошукати. І я шукав спочатку на Західній Україні, щоб було більш безпечніше. Шукав. Що ти шукав? Я шукав оренду, приміщення, оренду, я шукав, все моніторив кількість клінік, кількість населення. Я дуже придивляюсь до кількості населення, тому що я розумію, що це оберт. Розумієш? Тому... Ну, якось чому не зайшла на Київ? Якось не зайшла Західна Україна, якось я не відчув цього ритму, розумієш? При тому, що в Запоріжжі не було ніколи швидкого ритму життя. Це таке повільне місце, розумієш? Але я дуже швидкий. І я казав, що мені в Запоріжжі буде тісно. Мені більш потужне потрібне місце. Знаходження з більшим трафіком, з більшим обертом. Тому розглядав, але мені ні Львов, ні Івано-Франковськ, ні Ужгород не... Не підійшов, да? Те, що не сподобались, не склалося так, що вони з дуже швидким ритмом життя. Ну, Львів зараз... Досить. Ну так, я заїжджав, там пробки я є. Просто, там. Я просто там жив пару місяців. Ну, я... ну якось мені це не здалося. Ну, порівняно з Києвом немає швидше. Да, так, да, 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 розумієш? І тоді я вирішив, що потрібно їхати до Києва. І до Києва треба було їхати. Було декілька причин, чому коли до Києва. Коли ти відкрив клініку в Києві? 5 вересня. 5 вересня. Спочатку да. Війна. Ну, це дуже швидко. Це так. Нереально швидко. Мені понадобилось 4 місяці, щоб відкрити клініку. Як це відбувалося? Ти вирішив, що я йду в Київ. О, чому так. Ти не пішов? Подивись, чому ти не пішов в найм? Чому ти не пішов на оренду? Варіантів багато, багато клінік виїхали. Вони ти пам'ятаєш, що з тобою зустрічався? Давай, я пам'ятаю. Ти пам'ятаєш, що зустрічався? Ти пам'ятаєш, ми з тобою зустрічалися, ми з тобою грали в теніс, що ми робили? Ну, грали так. Так, так. І ти говорив, ну що ти, та піди в найм, на що тобі клініка? Ні, не в найм, я казав на оренду. Ні, ти казав на оренду, так, да, мінімальні ризики, типу, піди на оренду. А ти розумієш, коли в тебе вже була клініка в Запоріжжі, і ти вже відчув це, як воно, то вже на оренду там в кабінетик возвращатися вже не хочеться. Угу. Ну, ти бачиш, що в тебе є своє обладнання було. Це, так, в мене було своє обладнання, і мені потрібні були стіни та там ремонт, переобладнання, там приміщення і так далі. Розумієш? Тобто ти вирішив. І що я мав робити там? Перевезти клініку до Києва, там вона буде стояти, я буду на оренді в клініці, там достану з коробки один мікроскоп і буду працювати. Ну, це не дуже добра історія, розумієш? Як для мене. Тобто ти майже зразу вирішив, що ти будеш так, відкривати, будувати клініку. Так, 100%. Ну окей, але ж можна було взяти в оренду готову клініку, не вкладаючи гроші в ремонт. Так, і були такі варіанти також і в центрі були, але мені все не підходило. Не підходило. Не підходило з точки зору зовнішнього вигляду. Зовнішнього вигляду, так. Треба було багато переробляти так, щоб я хотів, щоб воно виглядало. Але ще щось. Ну, много було але. Угу. Розумієш? Можна було взяти там в клініці там 4 кабінети, можна було собі взяти в оренду 2 кабінети, щось таке по типу зробити. З вересня відкриття, тобто в травні ти заїхав на ремонт.
В квітні ти шукав приміщення. Так. В квітні, коли Київ був пустий. Вообще. Просто пустий. Як на тебе дивився? Як ти взагалі знаходиш ці приміщення? Я коли їздив по Києву, телефонував ріелторам, розумієш? Вони в шоці були. Тому що в Києві деякі світофори не робили. Деякі вулиці були перекриті. І я коли телефонував, добрий день, там на просмотр приміщення. Приміщення? Просмотр? Оренда? Ти в інтернет виходив, ти, знаєш, що відбувається? Ти добре себе почуваєш? Я кажу, да, все добре, давайте. Типу. І люди дивились мене з округлими очима. І коли вони приїжджали на зустріч, вони не думали, що я налаштований серйозно. Розумієш, там я дивився всюди приміщення, там і на Подолі. Скільки дивився. Приміщень ти подивився, перш ніж обрав своє? Ну, десяток точно. Десяток точно. 10-12. З десяток точно, так. Я і на Ліпках дивився, там недостроєно. Ти хотів в центрі Києва? Так, я тільки в центрі розсматривав, але там от на Подол теж катався, там дивився. Всякі приміщення. Я дивився і тут на французькому першому, на французькому другому. І дивився приміщення і тут на бульварі Фонтанів. І дивився на Ліпках, напротив Ліпок, я не пам'ятаю, як називається, там ще є дом. На Кіквідзе. Я дуже багато приміщень дивився і це тільки центр я розглядав. А наскільки часу договір склав? 3 роки. Думаєш, достатньо цього? Не боїшся, що вам розірвуть? Ну, чи у вас є така усна домовленість про продовження? Ну, усна домовленість про продовження є, але ти ж пані. А давай розкажемо секрет нашим глядачам, чому саме на 3 роки заключається. Давай ти розказуєш. Тому що все ще більше 3 років потрібно платити нотаріальний внесок на зділку, здається, 1% від загальної суми. А це дуже велика сума, виходить. Тому краще скласти на 3 роки з підпунктом першочергової пролонгації, скажімо так. Ну, там плюс, що збільшення не більше, ніж на 10% від риночної ціни. Ну, це так, вступлення. Так. Окей. Вже секретики розкажеш. Вибрав, да, вибрав ти приміщення, ремонт. Ремонт. Де взяв бригаду? Хто робив? Дизайн-проект? Коротко, швидко? З бригадою це було дуже складно. Дуже складно. Ніхто не працював. Дуже складно. Я почав, ну розумієш, коли ти все життя живеш в Запоріжжі, ти вже знаєш там строїтелі, да, там, ти все знаєш, що де знаходиться. Тут ти приїхав і такі по сторонам дивишся і не знаєш, куди бігти, де шукати. І з строїтелями було дуже складно знайти строїтелів. Дуже складно було знайти строїтелів, але мені допомагав батько в стройці. Він теж шукав, тому що я працював і тут в Києві у друзів, і їздив до Запоріжжя, працював. В Запоріжжі ти ж вивіз своє обладнання. Я обладнання вивіз, я обладнання вивіз, так, але... Але я там орендую там у друзів зараз кабінет і допрацьовую там своїх пацієнтів. Тобто ті, які не можуть виїхати з Запоріжжя, так? Що? Ну ті, які не могли виїхати з Запоріжжя. Вони не хочуть виїжджати. Чому? Ну, тобто є ряд пацієнтів, котрі там залишились, їх треба вести. І коли ти розпочав велику тотальну роботу, ти взяв на себе зобов'язання, ти повинен завершити ці зобов'язання. Тому я вимушений приїжджати, я... завершує свої тотальні там великі роботи. Хтось вже там з інтегрованими імплантами там вже почали протезувати, хтось ще інтегрується. Ну, тобто де процес, розумієш? Хтось там на частковому ортодонтичному лікуванні, хтось там завершує ортодонтичне лікування на елайнерах і розпочинається там протезування. Ну, тобто, по-перше, це відповідальність, по-друге, дійсно представити людину. Ну, і це все рівно це робота, як ні. Да, ну, тобто я не можу пацієнтів їх бросить, знаєш, на призвол. Тому ми взяли відповідальність, я як лікар, ми як клініка, розумієш, ми повинні довести їх до кінця. Скажи, будь ласка, ти повторив? Я тобі не розказав, далі. А, вибач. І це дуже було складно знайти бригаду десь в Києві. І я почав шукати, може хтось з Запоріжжя приїде, там знайомі там бригади. Телефонував їм, такі ж теж варіанти ми розсматривали, розглядали такі варіанти і все ж таки знайшли.
знайшли дизайнера, ми знайшли таким чином. Нещодавно Рома Швець відкрив клініку, ти бачив? Рома Швеця, знаєш? Познайомиться. Ні, я думаю, що десь на Фейсбуці. По-любому знайомі, так. Ну, десь обличчям, так. І я знаю, що Ромчик відкрив клініку, і він там вже на завершаючому етапі був. На завершаючому етапі там от, я вже теж розпочав ремонт. Я приїхав до нього подивитися. Я зателефонував, кажу: Ромчик, ти завершуєш там, що там клініку завершуєш? Він: так, так, завершую вже там останні штрихи. Я говорю: добре, можна тебе там у гості там напроситися? Він: так, так, приїжджай, звичайно. Я приїжджаю до нього в клініку, він там робить мені екскурсію, і там, ну, хлопці буквально там плінтуса доклеюють. Mm-hmm. Ну, тобто все, вже все готово, все готово. І я говорю: о, добре, говорю, а що твої строїтелі, типа, вільні? Він говорить: ну так, да, вільні, хочеш, іди там порозмовляй з ними. Я до них, типа, розмовляю, та ні, у нас там є ще один об'єкт, треба чекати там тижня два-три ще. Я: о, блін, три тижні простою, це жесть. Думаю, ладно, буду далі шукати стрибанів, типа. Думаю: Ромчик, говорю, ну у тебе так затишно, тут красиво, а хто в тебе розбив дизайн? І він мені дає дизайнера. І я зателефонував, говорю, там, Рома мені дав ваш телефон, мені потрібно там клініку зробити дизайн. І дівчина нам допомагала, і зараз там допомагає там кабінет мені ще робити. Тобто, це все вона робила. То зробила така якогось, яку бригаду все ж таки вибрав? Ой, бригаду якраз знайшов батько мій, коли я поїхав до Запоріжжя на вихідні працювати. Він знайшов, і я вже приїхав через там 3-4 дня до Києва. Вже все почало, тут вже все повним ходом було, тут мішки, все вже в целофані було, коротше. Ну тут все вже працювало. І я вже приїхав, вже по факту батько вже з ними тут керував. Ну, є такі роботи, які дійсно можна без того почати. Так, а скільки квадратів тут? 132 квадрати. Я так розумію, ти повторив, в принципі, ергономіку клініки в Запоріжжі, але додав якісь моменти. Так, що саме ти додав? Додавали ми прохід по клініці, щоб не бути видимим для пацієнтів. Угу. І це я підглянув у клініці Маура Фредані. Можна пройти клініку по колу. Угу. І в мене також можна зайти в службове приміщення і пройти по колу клініку. Пройти через роздягальню, кухню для персоналу, через стерилізаційну, і вийти в другому кабінеті. Угу. Ну, тобто, непомічене. Добре. Переговорно додав кабінет директора. Кабінет директора, він ще не дороблений. Ну, ще не дороблений. Тільки кабінет директора переговорний, так. Ну, і кабінети більші зробив, чи ні? Так, звичайно, тут більші кабінети. 19 квадратів і 24 квадрати. Другий кабінет, щоб робити там хірургічні втручання з анестезіологами, щоб це було все зручно. Ти сам фінансував ремонт? Так. Тобто в тебе була досить велика подушка? Мені трошки не хватило. Позичив? Так. Ну там трошки. Скажи, будь ласка, як особистий бренд повпливав на, ну, по-перше, на твій переїзд? І що ти можеш сказати з приводу самоведення особистого бренда? Тому що твої пацієнти стартанути в іншому місті, а без бренду, без там інстаграм-сторінки активним було б, мабуть, складніше, набагато складніше. Я впевнений, що 100% складніше стартувати з чистого листа, розумієш, чисто з нового місця, але мені здається, що мій особистий бренд допоміг мені запустити клініку, відвантажити клініку пацієнтами на ті відсотки, котрі зараз є. І цей особистий бренд допомагає мені зараз працювати там зі своїми курсами, котрі у нас є там. Mm-hmm. Тобто це мені допомагає. Тобто це, в принципі, немає мінусів, одні лише переваги. Тому що і пацієнтів, тільки переваги. І курси. Тільки переваги. Курси. То, що я знаходився в публічному просторі, то, що я мав особистий бренд, допомогло залишити мою аудиторію, моїх пацієнтів і, грубо кажучи, перевести їх до Києва. Ну, або нових отримати. Але потрібно розуміти, що це постійна робота. Ти кажеш, що було почав у 2016 році, так. Зараз вже 2023. Да. Це 7 років. Так. 7 років – це як заняття спортом. Весь час треба почищувати, можна робити паузу. Кожен день. Кожен день ми над цим працюємо. І це там публікації, це розмови з
підписниками це розмови там з пацієнтами, це все-все. Які зараз курси ти читаєш? Ну, мій фірмовий курс по керамічним вінірам, так, по керамічним реставраціям. Також в нас є новий курс по беззубим щелепам, по імплантації та негайному навантаженню, внутрішньо-ротова зварка та негайне навантаження. І ось таких курсів я, таких проєктах я. А коли почав читати курс? Почали ми читати курс, коли ковід був? 18-19? 20-го року. Початок 20-го. І це розпочалося в ковід, коли ми сиділи без роботи зовсім. Ми сиділи без роботи, нам потрібно було щось робити, і ми почали робити презентації, почали робити курс. І ми за той час зробили два курси там, по прямим реставраціям. Лікар у нас був, і мій курс по керамічним вінірам. І ми зробили перше онлайн-курс для казахстанської клініки. І як? Супер, супер. На той момент у нас був дефіцит грошей, тому що у нас не було пацієнтів зовсім. І з Казахстана клініка попросила провести для них курс. І я провів для них курс. А яка вартість для одного курсанта зараз? Мого курсу по керамічним вінірам 12 тисяч гривень. 12 тисяч гривень. Так. Да. Це невелика сума, і ми дуже демократично до цього ставимося. Ну, курси зараз активні, тобто систематично ти проводиш, систематично, так? Кожного місяця у нас є курс. В клініці? Так. Таке запитання, вже будемо скоро завершувати, але я впевнений, що воно цікавить і багато наших глядачів, і мене особисто. А які плани на клініку, на приміщення в Запоріжжі? От зараз ти вже осів в Києві. Сім'я тут, бізнес тут. Але є приміщення в Запоріжжі. Так, є приміщення в Запоріжжі. Що ти плануєш робити після того, як ми переможемо? Давай переможемо, так? А потім будемо планувати. Ну, на сьогоднішній день приміщення я залишаю за собою. І зараз в мене там торгуюча компанія, котра займається роздрібною торговлею стоматологічними матеріалами. Там як офіс, склад? Там офіс, склад, да, зараз. І ми залишили частину колективу, котрий у нас працював в клініці в Запоріжжі, і вони зараз займаються продажем. Круто. Оптово-рознічним продажем стоматологічних матеріалів. Так. Ну, мені дуже імпонує твоя знання швидко адаптуватись до я змін. Я дуже швидко адаптуюсь. Раз. Так, так. Насправді це є показник такого високого рівня. Ти знаєш, є... досліди, да, що люди, які займаються спортом, вони дуже швидко реагують на зміни. Тобто їм легше якісь кроки робити. Тому це мені здається, що те, що я трошки займаюся спортом, допомагає. А ще яким мені спортом? Інтелектуальним, фізичним? Так, так. Теніс, волейбол. Тому мені здається, що це допомагає мені приймати швидко рішення. Я не вагаюсь дуже довго, я швидко приймаю рішення, якщо прийняв, починаю крок за кроком діяти. Цілком якось погоджую. Дуже-дуже класно. Так. Мак, дякую тобі за інтерв'ю. Як і обіцяли нашим глядачам подарунок. Максим дарить одному учаснику участь на теоретичній частині свого курсу по керамічним вінірам. Умови, як можна отримати це місце. Напишіть в коментарях під цим відео найцікавіше запитання. Тобто, уважно прослухавши наше інтерв'ю, задайте Максиму запитання. І найцікавіше запитання Максим вибере, отримує це місце. Дякую тобі за таку цікаву розмову. Бажаю тобі успіхів. Бажаю, щоб всі твої починання не реалізувались 100% віддачі. Дякую. Все. До зустрічі.